Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Кривава трагедія. У селищі Чинадієво син вбив свого 52-річного батька. Прихована небезпека. Закарпатські перевізники не оновлювали автопарк роками. Хто має контролювати стан автобусів? Та чому на дорогах не з'являються нові? Далі у сюжеті. Врятувати земляка. Заробітчанин з Виноградова, якого у Празі витягли з-під завалів, потребує фінансової допомоги. На Закарпатті – нова потужна хвиля алергій. Причина – амброзія. Чим небезпечний чи не найсильніший алерген – дивіться у випуску. Справа всього життя. Вівчар з Міжгірщини вже 40 років виготовляє м'який сир вурду. Софіїн двір. В Мукачеві облаштують прибудинкову територію з книгами для читання. Жахлива трагедія сталася в селищі Чинадієві на Мукачевщині минулої ночі. 25-річний син встромив ніж у серце свого 52-річного батька. Зараз молодик перебуває під вартою. Місцеві жителі розповідають, в родині, де сталося вбивство, часто випивали. Так, любили випивати. Любили випивати. Батька знаєте? Батька помер, що помер? Та як не знав? Знав. Та він такий благий, нормальний був. Син відчав вбив. Сварилися, знаєте, що сварилися? Хоче його врятувати? Та як врятувати, який п'ємо серце? Встановили правоохоронці, дані тілесні ушкодження завдав потерпілому його син. Між ними виникла сварка, в ході якої син взяв ножа і спричинив ним кілька ударів батькові в грудну клітину. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці події. Значить, знаряддя злочину, ніж вилучено та направлено на експертизу. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Сину, котрий вбив свого батька, загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Іржаві, брудні і з тріщинами на корпусі. Закарпатські перевізники, які обслуговують маршрути по області, не оновлювали автопарк роками. Найновішим автобусам по 10-11 років. На Ужгородському автовокзалі кожен другий бус з корозією, а подекуди навіть з діркою. Студентка Тетяна двічі на тиждень їздить на Іршавщину. Каже, майже 3 години у таких автобусах мука. На кожній зупинці гальмо скрипить і відчуття, наче от-от щось відвалиться. Та найгірше, скаржаться пасажири, що доїхати вдається не завжди. Інколи він взагалі серед дороги зупиниться і їдьте як хочете. Шофер скаже, зламався, будь ласка. Добирайтеся, як хочете. У мене було двічі таке, відколи я студентка. З Ужгородського автовокзалу щодня відправляється близько 300 рейсових автобусів. Найпопулярніші напрямки – на Виноградівщину, Іршавщину та Мукачівщину. На останні автобуси відправляються ще 15 хвилин, тобто їх найбільше. Та стан у них один з найгірших. Тому, зробивши кілька фото, йдемо до перевізника, який надає автобуси на цей рейс. Один із самих для мене вражаючих автобусів. Ще поки. Я їх знаю точно. Тобто замість одного їде он той білий, один виїжджає цей зелений. Тобто ці два заміни, і вже таких ужасних не буде. Ну, не мали виходу, бо треба людей возити. Якщо знімемо автобус, буде півгодини інтервал. Напрямком Ужгород-Мукачево курсує 15 автобусів, ще 3 у резерві. Перевізник каже, кожен бус зранку перед виходом на рейс та ввечері після повернення проходить плановий техогляд. Майстер оглядає лише основне, а іржа, тріщини на бампері чи розбите скло – не причина, щоб не випускати автобус на маршрут. Рульове управління і тормоза – це найголовніше. Ремонти вкрай дорогі, пояснює головний механік. І йдеться навіть не про зовнішній вигляд. Мовляв, зараз відправили 2 мотори у Київ, ремонт обійдеться у 12 тисяч, закупили 6 нових коліс за 28 тисяч, а відновлення тільки цього автобуса після ДТП потягне аж на 60. Тоді як зараз у відстійнику 2 зламаних автобуси. Стартер виходить у мене 3 тисячі. Таких само менше з ремонту, а китновий брати до 4800, плюс колеса нам, бо колеса були, ми познімали на другий, котрий найвигодніший, бо фінансово.
Фірма цьогоріч почала самостійно проводити капремонти кузовів. Ось цей уже відремонтований. Кажуть, виходить до 200 тисяч гривень за один. До кінця року планують оновити ще 5. Якщо повністю замінити кузов, він має вигляд нової машини. Нових нема потреби і вони не рентабельні. Біля 2 мільйонів гривень коштує. Плані обслуговування вони кращі, але на сьогоднішній день ми змушені добрати слесарів і ремонтувати. Контролювати стан автопарку, крім самих перевізників, може лише Укртрансбезпека. Попри те, що на їхні щорічні техогляди накладений мораторій з 2014 року. Та разом з поліцією можуть зупиняти автобуси на дорозі і перевіряти їхній стан. Щоправда, перевірки лише поверхневі, а сума штрафу – максимум 680 гривень. Винесено 70 приписів на автобусних перевізників. До 30 перевізників застосовано адміністративно-господарський штраф. Розмір штрафу досить маленький, і перевізники зачасту нехтують приписами, які вказані в наших нормативних документах. Нині ж, якщо перевізник ігнорує приписи Укртрансбезпеки, чи надходять скарги від пасажирів або автобуси без сертифікатів відповідності, його можуть позбавити ліцензії чи розірвати з ним договір про виконання регулярних рейсів. Щоправда, дієвий цей механізм лише коли є інші претенденти на виконання цього рейсу. Інакше перевозити пасажирів буде нікому. Тиждень тому під час проведення конкурсу на 32 маршрути 31 перевізнику відмовили за невідповідність. Та заміни їм нема, тож їхні автобуси курсуватимуть ще 2 місяці. За 2 місяці закінчується термін дії договору. Ми повинні за 2 місяці опублікувати конкурс і провести його. Це наші міжміські маршрути. Тобто напрямок Свалява, напрямок Міжгірщина, Колочава. Ми опублікували повторно конкурс. Тобто є в нас 15 днів збір документів, опрацювання документів і проведення наступного конкурсу. Загалом у Закарпатській області працює 160 перевізників. Фахівці кажуть, проблема старого автотранспорту потребує комплексного підходу. Насамперед, держпрограм або лізингу на вигідних умовах, аби дати можливість купувати нові автобуси у кредит або розстрочку. Натомість для перевізників підвищити штрафи за неналежний стан автобусів. Олександра Туранова, Олександр Ладней, Андрій Ніколаєв. Serious News. Українці почали активно обговорювати можливість відключення водопостачання через брак хлору для знезараження води. Дефіцит виник у зв'язку із закриттям головного постачальника підприємства «Дніпроазот». Попри зусилля урядовців, відновити роботу підприємства поки не вдавалося. Кабмін запропонував тимчасово купувати хлор у Румунії. Уже цього тижня надійшло близько 40 тонн, але такої кількості недостатньо для потреб усієї країни. В Мукачівському водоканалі кажуть, про ситуацію знають, припиняти постачання води у місті не планують, які роботи з її знезараження, але чекають позитивних рішень зі столиці. Ми отримали якраз листа від дирекції наших основних поставщиків товариства «Хлортехвод» про те, що вони підтверджують поставки хлору нам протягом липня, серпня місяця до вересня, можливо, і ще й вересень. Ведуться роботи для того, щоб цей процес не припинявся. За словами Ігора Федорняка, гіпохлорування проводитиметься вже найближчим часом за допомогою спеціальної системи. І цей метод більш безпечний та дешевший, ніж хлорування. А найголовніше – ціна на водопостачання у Мукачеві не зміниться. Наразі ж у місті воду знезаражують традиційним способом. Якщо хлору недостатньо, прибором додаємо кількість хлору. Тут градація є від 0 до 200 одиниць. Если меньше, убавляем. Это наша работа. Каждый час производится измерение. Крім того, на одній з водонасосних станцій в мікрорайоні Росвигово проводять ще й процес знезалізнення води. Адже це єдиний район у місті, де вона насичена цим елементом. Йде аерація води, обогащається вода кислородом. Тоді окисли железа починають осідати в целіті. І на виході вже з цих баків вода поступає в резервуар чистої води. В спеціальній лабораторії водоканалу чи не кожну годину проводять спеціальний аналіз питної води, щоб переконатися у справності очисних споруд міста. Всі дані я заношу в свій журнал. Вот, можете подивитися, тут все, вода чистенька, все по нулям. І кожні 2 години теж я ходжу, перевіряю, мірю хлор, перевіряю наличие хлору в воді. Сьогодні стало відомо, що сусідня Угорщина, яка є виробником хлору, вже готова допомогти Закарпаттю. Зараз визначається механізм якнайшвидшого транспортування необхідної кількості речовин та шляхи доправлення її в область. Однак сьогодні по обіді прес-служба Дніпроазоту повідомила, що підприємство відновлює роботу хлорних цехів. І найближчим часом очікується випуск першої продукції.
Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс. 20-річний закарпатець, який опинився під завалами будинку у Празі та вже переніс кілька надважких операцій, потребує допомоги. Про це у мережі Фейсбук повідомила бабуся Ростислава Мальвіна Савинець. Вона каже, що родині необхідна фінансова підтримка земляків, аби врятувати життя хлопцю. Житель Виноградова вперше поїхав на заробітки до сусідньої країни і найбільше серед трьох українців постраждав у злощасному будинку на вулиці Мікулецькій чеської столиці. За словами бабусі, онуку вже прооперував ногу та провели одне хірургічне втручання на хребті. Другу операцію поки відкладають через серйозні перепади тиску у хворого. Рахунок за лікування клініка виставить пізніше, розповідає родичка. Однак медики вже уточнили. За дві попередні операції доведеться сплатити 120 тисяч євро. Такої величезної суми у родичів Ростислава немає, тому дуже розраховують на підтримку небайдужих. Номер картки бабусі постраждалого ви бачите на екранах. У селищі Ясіня на Рахівщині водій вантажівки, заповненою тирсою, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де врізався в електроопору. Очевидці стверджують, що причиною аварії могли стати свіжий асфальт, котрим щойно вимостили дорогу, різкий поворот і зустрічна автівка, з якою великогабаритна машина ледь не зіткнулась. Водій не постраждав, а ось частина селища на деякий час залишилася без світла, поки електрики відновлюють опору. Місцеві жителі кажуть, дорожники, які ладнають в Ясіні автошлях і допомогли витягнути тягачем вантажівку з кювету. Життя 18 важкохворих закарпатців під загрозою через відсутність держзакупівель від Міністерства охорони здоров'я. Медикаментів для людей з термінальною нирковою недостатністю вистачить лише до кінця місяця. Ситуація, констатують медики, критична. Ще у березні подали заявку на отримання препаратів. Та донині на сайті Міністерства охорони здоров'я інформації щодо початку процедури закупівлі нема. Як і відповідей на офіційні звернення лікарів. Натомість закарпатська ОДА ці витрати у бюджет не включає. Вчила, адже розраховували на обіцяну допомогу МОЗу. Лікування ж дороговартісне. В середньому медикаменти для перитонеального діалізу на місяць для одного пацієнта вартують майже 42,5 тисячі гривень, що у рік виходить майже півмільйона. До кінця цього року і на перший квартал наступного на ці ліки Закарпаттю потрібно близько 3,7 мільйона гривень. За 16 рік ми отримали залишки матеріалів у березні-квітні 2018 року. І залишки, котрі були закуплені в рамках виконання обласної програми відповідного заходу 2017 року, невпинно використовуються і до кінця місяця будуть вичерпані повністю. Нагадаємо, складнощі з держзакупівлями виникають другий рік поспіль. Минулоріч проблеми були з проведенням тендеру. Тоді частину необхідних медикаментів закупили за кошти резерву. Іншу надала Угорщина як гуманітарну допомогу. На думку медиків, зараз проблему доведеться вирішувати аналогічно. Перша хвиля алергії на амброзію на Закарпатті. Сезон цвітіння цьогоріч в області чи не найнебезпечнішого алергену розпочався на кілька тижнів раніше. Вікторія Тращенко із алергією на амброзію бореться вже 3 роки. Перші симптоми – закладений ніс, червоні очі, кашель і навіть задуха. Спочатку плутала із звичайною застудою. Тож до лікаря звернулась не відразу. Через пізню діагностику позбавитись загострення симптомів під час цвітіння отруйного бур'яну складно і дорого. Позбавитися цього я вже зараз не можу. Почався сезон, коли починає розцвітати амброзія. Я вже закупила ліки на 600 гривень. Це спрей, це таблетки і соляний розчин. У групі ризику – діти, люди з ослабленим імунітетом чи з хронічними хворобами, кажуть медики. Якщо затягнути із візитом до лікаря, алергія може перейти у бронхіальну астму. Агресивна в тому плані, що дуже виділяється велика кількість слизі, сльози течуть, тіло свербить. Будуть проявлятися ці симптоми, треба буде велику кількість протиалергічних і навіть гормональних препаратів приймати. А це вже, скажімо, серйозні. Це має бути системний, так скажемо, нагляд і контроль за такими пацієнтами, алергологом, сімейних лікарів. Пік цвітіння карантинної рослини з липня і аж до кінця жовтня. Зазвичай росте амброзія на території, де ґрунт порушений діяльністю людини. На закинутих дворогосподарствах, біля будмайданчиків, поруч із сміттям. В Ужгороді небезпечний бур'ян росте практично в центрі міста, на набережних річки.
І зараз дуже важливо от не пропустити її перше скошування, щоб не дати можливість дати оцим першим насінням. Якщо ми ще тиждень-два пропустимо, то у неї вже нове насіння знову попаде в ґрунт. Покоси в Ужгороді здійснюють двічі на місяць, переконують комунальники. Спеціальної програми саме для знищення амброзії не передбачено. Починаючи там, до прикладу, з квітня місяця до вересень, а то й жовтень проводяться викошування зелених зон загального користування. Тобто програми не передбачено конкретно на амброзію? Ні. А от медики радять, у сезон цвітіння амброзії, аби хоч якось зменшити неприємні симптоми, варто промивати очі та ніс після прогулянки, завісити вікна вологим полотном і змочувати його тричі на день, частіше прибирати в приміщеннях і намагатися менше перебувати на вулиці в суху сонячну погоду. Ірина Балух, Володимир Беренець, Sirius News. Овечий сир, корисні властивості якого відомі людям з давніх часів, зараз виготовляють ледь не у кожному гірському селі. На Міжгірщині Федір Гуйчук вже майже 40 років відданий цій справі. Чоловік випасає на полонинах близько сотні овець і кіз. Каже, тричі на день підіймається в гори, аби худоба їла тільки чисту траву. Має пасти із ранку до дойка. Подоїли на полуни, ми поїли, пообідали і далі пасти. Вона теж хоче їсти. Якщо вона сита, то вона молока буде збирати. Майже 18 годин на добу Федір Васильович проводить на ногах, аби випасати худобу, повернутися до кошари, трохи відпочити і здоїти молоко. Що найцікавіше, аби виготовити смачний сир, козяче та овече молоко змішують навпіл. Жирність одного компенсують смаком іншого. Далі його проціджують та додають закваску. Жолудок із молоденького козята, котре ще травичку не їсть. У банку мочити, із цього сира, сиворотка доливатися туди. Через півтори години вже можна збирати молодий сир. За добу отримують понад 20 кілограм. Далі рідину, що залишається, переливають у казан та на маленькому вогні, тримаючи півтори години. Таким чином роблять м'який сир вурду. Допомагають Федору Гуйчуку його сини, які час від часу навідуються із села до батька на полонини. Але сам чабан залишається тут до кінця вівчарного сезону. Тут ми до 15 вересня. Тут. Ми йдемо ближче до села. А там випасаємо, поки сніг не впаде. Також Федір Васильович переконаний, у цілому світі цей продукт не має аналогів, адже така кількість вітамінів та корисних компонентів для людини може бути тільки у сирі, який виготовляють безпосередньо в горах. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Єгор Деркачов, Sirius News. У Мукачеві реалізовують громадський проект «Софіїн двір». В планах облаштування прибудинкової території на вулиці Ілони Зріні, де проживала поетеса Софія Малельо. Наразі почали зводити стіну, яку оздоблять розписом рядками з віршів поетеси. Територію освітлюватиме ліхтар на сонячних батареях. Також тут встановлять камери відеоспостереження. Це буде майданчик, де кожен охочий зможе почитати книгу чи відпочити, каже автор проекту. Цікавинкою стане шафа у вигляді англійської телефонної будки, де знаходитимуться книги для букросингу. Також тут буде площадка з твердим покриттям, де проводитимуть ігрові програми для дітей. Наразі заключено договір з однією з підрядних організацій, яка вже почала свої роботи. І, як мене запевнили, до кінця цього місяця роботи будуть здані і можуть жителі наші побачити, яка гарна територія буде, ще одна родзинка в місті Мукачеві.